Ось так відбувається буріння дюкеру. За допомогою спеціальної установки трубопровід йде під воду. Відбувається буріння під річкою для прокладки трубопроводу діаметром 400 метрів, який буде живити Варварівку в дві нитки. Стягове зусилля – 160 тонн, протяжність – 1400 метрів під річкою. На сьогоднішній день ми за 8 годин пройшли 150 метрів. Складнощі практично на кожній окремій ділянці. Ми повинні витримати траєкторію і в будь-який момент ми повинні коригувати бурову головку. Чоловік на човні за допомогою локаційної установки визначає місце розташування бурової голівки, глибину, нахил тощо. Далі локаційник передає інформацію оператору, який джойстиком нею управляє. На фарватері глибина 9 метрів, 9 метрів мулу і потім де пісок. Нижче дна ми повинні пройти близько 5 метрів. Загальна глибина буріння порядка 23-25 метрів. Це котлован, глибина якого 9 метрів. Цей котлован потрібен для того, щоб в ньому розсипляти бур. Сюди кілька разів будуть виходити бурі різного діаметру, і в ньому він буде відчіплюватися. І в ньому ж, коли буде готова до затягування труба, скважина для затягування труби в ньому буде розсиплятися, відчіплюватися труба, яка витягнеться в цей котлован. На сьогоднішній день вода вже підключена. Зроблена врізка на вулиці Нікольській. Проведена труба вже практично до річки. Ось її кінець, і нам залишилося тільки прокласти під річкою і приєднати ось до цієї ділянки труби. На даний момент ми бачимо в акваторії Южного Бугу сам трубопровід, який буде протягнутий в тунель, який роблять зараз наші працівники. 500 метрів, із них 1250 буде виконано методом горизонтально направленого буріння. Останні куски будуть виконані відкритим способом. Коли ми зробимо пілотне буріння, це діаметр скважин буде десь 200 мм. Ми її повинні розширити спочатку до 400, і другим етапом це буде 600. Після 600 ми будемо затягувати трубу діаметром 400. За словами керівника Віктехнології Олександра Жака, роботи планують завершити вересні 2020 року. Нагадаємо, у вересні 2019 року Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради 13 вересня уклав договір з миколаївською фірмою Товариство з обмеженою відповідальністю Віктехнології на будівництво дюкера через річку Південний Буг за 74 мільйони гривень. 22 жовтня 2019 року розпочався підготовчий процес. Тоді проклали 9 метрів труби. На сьогодні ремонтні роботи тривають. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.